Роботи над відновленням водопостачання прісної води з річки Дніпро до Миколаєва тривають. Першими пошкоджені ділянки досліджують піротехніки, потім до роботи беруться комунальники. Ремонт однієї ділянки може займати від 2 до 3 днів, розповідають працівники. Крім того, роботі заважає і погода. Роботи проходять дуже важко, тому що, як ви самі бачите, погодні умови нам не сприяють. Після обстеження працівниками водоканалу ділянки водогону Дніпро-Миколаїв стало зрозуміло, що росіяни зруйнували його навмисне. Вони зумисне підірвали наш водопровід в 4 місцях. Зараз ви бачите перше місце, яке ми вже полагодили. Отут була відірвана труба, вон ви бачите, один сегмент навіть залишився, з нього неможливо вже було його відремонтувати. І оце повністю ми тут замінювали оцю трубу. В Миколаєві доведеться замінити понад 240 кілометрів водопровідної мережі через руйнацію труб. Дуже серйозна корозія відбувається, і наші всі труби стають непридатними для того, щоб ми їх використовували і подавали воду в місто. Станом на зараз невідомо, скільки знадобиться часу, щоб відновити водопостачання прісної води до Миколаєва. Магістраль ще досліджується. Нагадаємо, централізоване водопостачання прісної води в деяких районах міста відсутнє з 12 квітня. 9 травня розпочалось заповнення водопровідної системи водою з річки Південний Буг. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаївщина.